Третє питання, яке ми підняли на засіданні Погоджувальної ради, це питання порушення законів з боку працівників ТЦК. Вони навмисно намагаються замордувати повістками тих, хто має обґрунтовані броню, для того, щоб потім вимагати хабарі з цих людей. І ця позиція розповсюджена по всій країні. За моєю пропозицією, яка була підтримана керівництвом Збройних сил, ми створюємо гарячу лінію. Гарячу лінію, на якій кожен українець зможе звернутися до керівництва Збройних сил за участю народних депутатів щодо порушення його конституційних прав і свобод і корупційних дій з боку представників ТЦК. Я хочу попередити, бо скарги, які надходять нам, в нашу команду, з різних областей, коли намагаються, незважаючи на те, що люди заброньовані, є відповідне рішення в дії, є відповідний наказ Мінекономіки, вони забезпечують функціонування критичних підприємств для України, в тому числі і підприємств оборонного комплексу, із-за свавілля і порушення законів представників ТЦК, просто руйнується діяльність цих підприємств. Ми вам однозначно повідомимо якнаймога скорше, коли ця лінія буде працювати. Теоретично ми домовились, що також протягом 2 тижнів ми вже зможемо відзвітувати про те, що ця лінія відкрита.